27 грудня поточного року на лінію 102 надійшло звернення мешканця міста Черкаси з приводу незаконного заволодіння його транспортним засобом. Дана подія була зареєстрована в журналі єдиного обліку звернень громадян і по ній було розпочато досудове розслідування. Були надіслані орієнтування по відділам поліції. В ході відпрацювання по вказаному орієнтуванню патрульної поліції в Золотоноградському районі був затриманий вказаний автомобіль, яким керував мешканець цього ж району. Вказаний автомобіль та зловмисник були доставлені до Черкаського відділу поліції. В ході подальшого спілкування зловмисник зізнався в трьох аналогічних злочинах. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 289 частини 2 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. Даній особі обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. За що ви затримані? За угоду машин. Він просто проходив мимо і стоїть, бачив машину. Шин попробувати відкрити. Відкрили. То же саме завел же отверткой. Сел и поехал. Куда? В сторону Золотоноша. Хотел сдать на прием, в прием эталона. Сколько автомобилей? 3 автомобиля. Именно где? Воровали? На районе Д. Я не знаю. И за какое время именно? И на его западе. За неделю, может, неделю. А вы ранее судимы? Да. А сколько вам лет? 29.